Дякую, Юлію. Не знаю, стосовно гострих дискусій, тому що, здається, соціологія українська однозначна, абсолютна більшість українців хочуть бачити Україну саме в ЄС і НАТО, і дискутувати з цього приводу не дуже виходить, але поки що будемо розбиратися з тим, що відбувається на Вільнюському саміті Північно-Атлантичного альянсу, тому що наші бажання не зовсім співпадають з бажаннями і збігаються, точніше, з бажаннями наших партнерів. Олександр Мусієнко у студії, керівник Центру військово-правових досліджень. Вітаю, Олександре. Вітаю. Як вам перший день саміту? Тому що сьогоднішній день іще обіцяє певні результати і якісь заяви. По-перше, ми чекаємо результат засідання Рада НАТО Україна, який в ці хвилини триває. Має відбутися зустріч президента Зеленського з президентом Байденом. І має відбутися якесь засідання Великої Сімки, які обіцяють нам історичні гарантії безпекові. Це як мінімум те, що мало би бути сьогодні ще озвучено. Але вчорашній день приніс частині людей розчарування, бо немає прямого політичного запрошення України до НАТО, але виглядає, що не все так погано у нашому домі на загал. А у ваші враження? Ви знаєте, я в першу чергу хотів би кілька слів сказати про соціологію, тому що, от що цікаво, українська соціологія відома. Вибір людей, абсолютно слушно ви зазначили, це НАТО і ЄС. Я дивився деяку там на Євробарометрі, інші, хто виставляє соціологію в ЄС. І більшість країн виступають за членство України в НАТО, людей, суспільств цих держав. Ну, я от нещодавно дивився опитування Deutsche Welle, воно, звичайно, не репрезентативне. Але, що цікаво, більшість молоді Німеччини за вступ України в НАТО. Це великий прогрес. А за цим прогресом не слідують європейські політики. І більшість політиків, як виявилося. Тобто суспільства європейські і західні, вони пішли значно вперед. І хочеться вірити, що вони потягнуть за собою політиків, які ухвалюють рішення або бояться ухвалювати ті чи інші рішення, на превеликий жаль, на сьогодні. Мені здається, що не все так погано, я з вами погоджуюсь, але що я бачу? Я бачу, що ось це невпевненість і, скажімо, нерішучість, яка є в деяких членів Альянсу, вона, на превеликий жаль, зберігається щодо підтримки України. І ми маємо це визнати. Тому що ці формулювання, які були вжиті, так, вони позитивні, так, Україна буде в НАТО, так, без чітких критеріїв, так, з умовами, які ще мають бути виписані. І це може розтягнутися. І ось ті формулювання, які, наприклад, вживає канцлер Німеччини Олаф Шольц, після встановлення миру Україна ще має пройти ряд умов, тоді ми будемо говорити і так далі. А коли може наступити мир? І як ми маємо цього досягти? Мир може прийти через перемогу України. І ось тут ми підходимо до ключового питання. Як Альянс бачить поразку Росії? Ми її бачимо чітко. І є мирний план президента, він задекларований. Чи підтримує НАТО? Всі члени НАТО. Я думаю, що ні, на жаль. І ось ці рішення, вони це демонструють. І дискусії будуть продовжуватися. Це з того, що сказати, з не зовсім того позитивного, що ми очікували. А з позитивного – це підтримка зброї, це пакети допомоги, те, що ми бачимо. Це ті рішення, які є. Але допоки в США, допоки в НАТО не зрозуміють, що їхній основний виклик для їхньої безпеки не Китай, а Росія, бо це дійсно так, доти буде ось, скажімо так, ось ця, скажімо, позиція, яка в повній мірі, як мені здається, на 100% вона не є рішучою. Вона завжди залишатиме якісь, скажімо так, сумніви, вона завжди залишатиме простори для маневр для самого Альянсу, які зможуть сказати, ті скептики, які є, не підтримувати членство України, скажуть, ви не виконали ще те, ви не виконали ще те. І ось це, мені здається, те, що буде розчаровувати. Але співпраця буде тривати. Подивимося, що скаже Велика Сімка, які гарантії. Я тут підтримую і поділяюся. Ну, зараз про Велику Сімку, Олександр, я би ще поговорив, але сконцентруючись на НАТО. Нам не сказали ні, але й прямо не дали запрошення. Угу. Є грубша дві основні версії. Перша – це Росія. Так. Ну, мовляв, не будемо. Ага. Залишаємо можливість для переговорів, ага. От політичний момент. А іншу версію озвучив представник Білого дому Джон Кірбі. От він дав інтерв'ю «Голосу Америки» і сказав, що так, план дій щодо членства Україні не потрібен. Україна 16 місяців показує, що вона взагалі супер. Але от є речення. Але потрібні реформи. Політичні, правові реформи демократичних інституцій. Ага. Тобто, частково, ці слова Джона Кірбі покладають відповідальність на Україну. Угу. Мовляв, ми не готові поки що вам давати
ці запрошення, тому що НАТО, стандарти НАТО – це ж не тільки про зв'язок і воєнні історії. Стандарти НАТО – це про рівень демократичних інституцій, правової системи і всього іншого, що ми вважаємо демократією. Як би ви розподілили тоді відповідальність нашу за неотримання цього запрошення і російську? Бо є ще відповідальність самих країн. Ну, ви знаєте, якби я мав нагоду, я би запитав шановного пана Кірбі, яка його думка щодо ультиматуму Росії до НАТО і до Сполучених Штатів грудня 2021 року. Що Україна не може бути членом НАТО, НАТО не може розширюватися і має забрати свою присутність. Вони начебто відповіли, що ні, категорично ми це не приймаємо. Але не треба забувати, що якщо НАТО дасть слабинку тут, в цьому, і піде хоч на щось, на найменший крок, висловлений Росією в її ультиматумі, Путін це буде сприймати як особисту перемогу. І це буде виклик і для України, і для всього Заходу. Тому що ми є частиною Заходу, як би там не було. І ось це найважливіше. Тому нехай, зараз я дійду до реформ, але нехай дадуть відповідь в першу чергу на це питання. Де доля того, наскільки через цей ультиматум вони сприйняли певні сигнали, і чи готове НАТО рішуче відповісти категорично ні, зокрема, через прийом України в члени Альянсу. Друге, що стосується реформ, я з вами погоджуюся, тут погоджуюсь з паном Кірбі. Я думаю, що всі погоджуються. І я не чув інших думок від української влади, від українського уряду, від президента, що реформи не потрібно проводити. Їх треба проводити, в нас є певні проблеми. Але навіть в умовах війни є певні зрушення. Я вважаю, що ми повинні теж на них акцентувати увагу. Ну, якщо в нас є проблеми з боротьби з корупцією, то є і певні, скажімо так, уже наслідки боротьби з нею. Тому що, ну, давайте скажемо, сталося таке, що зараз підозрюють аж голову Верховного суду в чиненні корупційних діянь. Це результати, так, і багато інших зараз подій, які відбуваються. Тому і на цьому тлі, ви знаєте, я от пригадав нещодавну історію. В Північній Македонії одному з мерів великих міст США відмовили у візи через звинувачення в корупції. Але ж Північна Македонія – член НАТО. І нам нічого не заважає отримати чітку перспективу членства і продовжувати боротьбу з корупцією, продовжувати реформи, боротися за верховенство права, демократичні стандарти. До речі, на що я хотів би звернути увагу? Ви знаєте, що попри певні заяви скептиків і прогнози про те, що Україна може скотитись до авторитарного правління внаслідок повномасштабної агресії, ми ж до цього не скотилися. Тобто, як би там не було, але у нас демократія, вона функціонує демократично. Так, з проблемами, так, є певні виклики. Але це теж індикатор. Ми, ну, до речі, я просто додам так. До цього, що сьогодні з'явилася заява Урсули фон дер Ляйен про те, що Україна виконує взяті на себе зобов'язання по вступу в ЄС, і Європейський Союз оцінює наш рух як дуже непоганий, зважаючи на війну. Абсолютно. І зважаючи на війну, що ключове. Ми в цьому сенсі, ну, десь, мабуть, абсолютно так само члени європейської сім'ї, як була та ж Фінляндія, яка, коли було вторгнення Радянського Союзу, зберегла демократію. Це було важливо для них. І, тобто, мені здається, що все зводити виключно... Розумієте, проблеми є. Але виключно постійно говорити і наголошувати, що це причина тут тільки в Україні, і говорити про те, що... Я не кажу в Україні. Ні, я не кажу, що ви кажете. Яка кажу частка нашої відповідальності у цьому? Так, частка є. Але вона на сьогодні... Але частка того, що є російський фактор, вона більша, мені здається. Вона більша. І вона впливає, і вона має впливу більше. Тому що, ну, давайте простежимо історію інтеграції інших країн. До них завжди були запитання. І сьогодні до них є питання. Сьогодні до Угорщини є питання, яка член НАТО, щодо демократії. Сьогодні є питання до тієї ж Північної Македонії, до Албанії, до інших країн Балкан. Тобто є багато запитань. Навіть до Польщі були запитання від ЄС, ну, нехай не від НАТО, щодо там певних демократичних процедур. Ми пам'ятаємо, з Конституційним судом і так далі. Так, але ж це вирішується в рамках діалогів і навіть в рамках того, коли вони члени Альянсу? Ну, значить, є такий компроміс і загальна узгодженість того, що ми будемо членами після того, що називаємо перемогою. Хоча поняття і критерії цієї перемоги поки що ніде не прописані. Зараз цікавіший ще один момент. Оці гарантії безпеки, які Велика Сімка, здається, сьогодні готова озвучити для нас. Поки що ми не знаємо, будуть зустрічі президента із Великою Сімкою, з Джозефом Байденом. Якщо подивитися на ідеальні обставини, які би гарантії безпеки зараз для України були реалістичні і бажані? По-перше, давайте так. Мені здається, що
заява чи підсумковий меморандум чи комюніке, можна по-різному назвати, за результатами засідання Великої Сімки, це документ важливий, але він менш важливий за своєю юридичною ієрархією, ніж двосторонні договори. Для нас ідеальна формула, як мені здається, було б юридичне закріплення зобов'язань двосторонніх договорів, які були б ратифіковані парламентами відповідних держав. З нашого боку, це форма. А що в цих договорах має бути записано? Оце ключове. Тому що ось це і документ, який його можна порушити і зобов'язати, і ніхто нічого не скаже. А ось ключове, що записати в цих договорах? Три позиції. Перша позиція: Україна отримує підтримку в обороні, в зброї. З чітким переліком це можна зробити додатками, де буде чіткий перелік. Друге, Україна отримує фінансову підтримку, підтримку на проведення реформ, які мають привести до членства в НАТО. І третє, Захід буде сприяти інтеграції українського оборонно-промислового комплексу до ринків і технологій західних країн, плюс спільне виробництво зброї. На цьому тлі історія з Рейнметалом, який готується заходити в Україну, дуже важлива, мені здається. Ось три позиції, а далі їх можна розтлумачувати і їх розшифровувати. Дійти до того, звичайно, ідеально було б записати, що воєнна допомога безпосередньо не в зброєю, а в безпосередній участі, але цього не буде, давайте скажемо чому, тому що тоді хтось із членів НАТО ухвалює рішення залучати свої війська, а це означає, що інші, хочеш не хочеш, мають вирішувати, а що робити в цій ситуації і так далі. Тобто це так чи інакше буде зачіпати п'яту статтю. Тому ось це три прості пункти. Ну і президент на прес-конференції зі Столтенбергом сказав, що сподівається, що можуть і не члени Великої Сімки теж долучатися до цих гарантій. Хто би це міг бути теоретично? Я думаю, що мова йде про країни Польщі, країни Балтії, мова може йти про Чехію. Ті, хто і так нам зараз посилено допомагає. Звичайно, щоб це формалізувати. І, до речі, досить цікаво. Я би розглядав так само перспективу наших договірних певних відносин в рамках оборонних союзів чи проєктів оборонних з цими державами. Вони не суперечать НАТО. Подивіться, є клуб арктичних держав, вони мають в рамках НАТО так само союзи. Ну, це теорія про малі союзи, яку Дмитро Кулеба активно опрацьовував ще в 2021 році. Так. Дякую, Олександр. Дякую. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був нашим гостем буквально за кілька хвилин.